Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області, хроніка надзвичайних ситуацій, програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Вогняна пастка на пожежі врятували літнього чоловіка. Важко у навчанні умовне загоряння готеля та викид аміаку на молокозаводі. І корисно, і цікаво. Рятувальники влаштували пізнавальну акцію для школярів. На Конотопщині через небережність припалінні сталася пожежа, яка забрала життя шестидесятирічного жителя села Мельня. Загаряння ввечері виявив випадковий перехожий. Вогонь охопив дерев'яну будівлю на значній площі. У місцевому агропідприємстві є пожежний автомобіль, проте він знаходиться у несправному стані. Тому приборкували пожежу вже конотопські рятувальники, яким довелось подолати відстань у 40 кілометрів від райцентру. Гасіння пожежі потребувало значної кількості води, тому техніку довелось дозаправляти від водонапірної башти, яка знаходилась в кілометрі від місця пожежі. Під час розбору конструкцій вогнеборці виявили обгоріле тіло літнього мешканця будинку. Припустима причина пожежі необережність під час паління. З початку року на Сумщині вогонь вже забрав життя 50 людей. Тож щоб не стати черговою жертвою пожеж, будьте відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки. Страшну статистику смертельних пожеж ледь не поповнив і 70-річний сумчанин. Та завдяки оперативним діям рятувальників життя чоловіка було врятоване. На вулиці Охтирській загорілась кімната на третьому поверсі сімейного гуртожитку. Утворилось сильне задимлення. Мешканці самостійно повибігали на вулицю. Вогноборцям довелось працювати у захисних апаратах. Сусідні з епіцентром кімнаті про допомогу плагав чоловік 1949 року народження, який по стану здоров'я не міг самостійно покинути небезпечну зону. Рятувальники негайно винесли його у безпечне місце. Таким чином життя людини було врятоване. Медична допомога не знадобилася. О 19-й годині вогнеборці локалізували пожежу в кімнаті, де горів диван та домашні речі. А вже за кілька хвилин полум'я повністю приборкали. Припустима причина пожежі необережність під час паління. У шостці небезпечним став ранок для мешканців п'ятиповерхівки на вулиці Знаменській. У будинку загорілась електрощитова. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Виявила пожежу мешканка будинку, яка одразу повідомила сусідів про небезпеку, тому люди встигли вчасно евакуюватися. Погоріння електрощитових відбувалося на четвертому та п'ятому поверхах. Щоб ліквідувати пожежу, будинок довелось знеструмити. Висока температура горіння призвела до пошкодження вхідних дверей квартир на п'ятому поверсі. Рятувальники запобігли перекиданню вогню безпосередньо на чотири помешкання та ліквідували пожежу. Припустима причина загоряння коротке замикання електромережі. Обігрівайтеся безпечно. У селі Пісківка Лебединського району вогонь охопив двоповерховий будинок, а спричинила пожежу тріщина у димарі. Оскільки село розташоване на кордоні районів, приборкували пожежу рятувальники з Лебедина і з низів Сумського району, загоряння виявили вночі. Вогонь охопив будівлю на значній площі. Для дозаправки водою пожежні автоцистерни довелося направляти у шпилівку сусіднього району, і лише на ранок полум'я вдалося повністю приборкати. А причиною цьому стала несправна піч. Отже, щоб запобігти пожежі, обігріваючи оселю, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. А тому слідкуйте за станом печей та димоходів. Вчасно очищайте їх від сажі. Не кладіть поруч горючі матеріали та не сушіть на опалювальних приладах домашні речі. 14 рятувальників на трьох одиницях техніки приборкували загоряння однієї з виробничих дільниць на вулиці Скрябіна, обласного центру. Про пожежу вранці повідомили працівники сусіднього підприємства, які побачили густий дим, що виходив з будівлі. Рятувальники встановили причину задимлення. У приміщенні тліла тирса. Існувала загроза подальшого поширення вогню на місце для зберігання готової продукції та на запаковану сировину. Використавши на гасіння 8 тонн води, небезпеку вдалося відвернути і приборкати пожежу. Всього на місці пожежі працювало 14 чоловік особового складу на трьох одиницях техніки. Дбайте про безпеку дітей. Звісно, не завжди у кожного є можливість наглядати за малечею та контролювати їхнє дозвілля. Це безумовно створює певний ризик для безпечної життєдіяльності дітей. Так у цьому році лише у пожежах вже постраждало троє маленьких жителів Сумщини. Тож рятувальники нагадують, що особливу небезпеку для дітей у цей час можуть становити обігрівальні прилади, пічне опалення, електрострум тощо. Адже якщо дитина не знає, як з ними поводитися, намагається їх експлуатувати без нагляду дорослих, може статися біда. Тому, шановні батьки, потурбуйтеся, щоб таке обладнання перебувало у справному стані, а його використання здійснювалося з дотриманням належних норм і правил. Пам'ятайте, діти завжди копіюють поведінку дорослих, тож будьте гідним прикладом для наслідування. Будьте обережні, небезпека поруч. Піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій продовжують звільняти Сумщину від вибухонебезпечних відголосків минулих війн. На Конотопщині неподалік села Нехаївка. Під час осінньої оранки землі плог виоров велику кількість боєприпасів. Інформація про це надійшла до оперативних служб. Серед виявленого арсеналу були снаряди, міни та гранати. Небезпечні знахідки піротехніки з обережністю вилучили, вивезли у спеціально відведене місце та підірвали. Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає: кожен може натрапити на вибухову знахідку. І від того, як правильно себе поводити, буде залежати збереження вашого здоров'я, а іноді і життя. Слід пам'ятати прості правила: у разі знаходження вибухонебезпечних предметів негайно телефонуйте до служби порятунку 101, не беріть їх до рук та не підпускайте сторонніх. Окремо звертаємось до батьків з проханнями нагадувати своїм дітям про небезпеку пустощів зі снарядами, гільцями та патронами. Не забувайте наводити сумні приклади та контролювати їх дозвілля. Пам'ятайте, неухильне виконання заходів безпеки збереже вам і оточуючим життя. У сумах сталося умовне загоряння в одному із готелів. Під час навчань рятувальники не лише тренувалися ліквідовувати такі пожежі, а й проінспектували підготовленість персоналу об'єкту до таких ситуацій. У готелі розташовано 38 номерів на 114 відвідувачів. Також є два конференц та два банкетні зали. Даний об'єкт оснащений пожежною сигналізацією, системами оповіщення та пожежегасіння кухонного обладнання. За легендою навчань було імітоване загоряння у кухні, яке виявили датчики пожежної сигналізації. Адміністрація не видовіє, що приміщення пожежне, зберігаючи спокійно, спуститися по судові кілька чего. Адміністратор повідомила про пожежу на телефонну лінію 101, а персонал приступив до евакуації відвідувачів, які проживали в номерах на другому та четвертому поверхах. Із небезпечної зони людей вивели на вулицю. На місце виклику почали прибувати пожежно-рятувальні підрозділи обласного центру. Для координації дій вогнеборців розгорнули штаб пожежогасіння. Ланки газодимозахисної служби обстежили приміщення, проте людей не виявили, тому основні зусилля рятувальники зосередили на ліквідації осередку умовного загоряння та захисті суміжних приміщень. Окрім практичного відпрацювання ліквідації надзвичайних подій на об'єктах з масовим перебуванням людей, дані навчання продемонстрували, як забезпечується протипожежний захист у даному готелі та наскільки обізнаний його персонал щодо дій під час пожежі. Аварії на потенційно небезпечних об'єктах тренувалися ліквідовувати у бурині. На базі місцевого молокозаводу відбулися тактико-спеціальні навчання. За задумом у компресорному цеху внаслідок аварії стався витік аміаку. Адміністрація терміново організувала евакуацію персоналу із хімічно-небезпечної зони. На місце умовної надзвичайної ситуації прибув пожежно-рятувальний підрозділ районного центру у спеціальному одязі та захисних апаратах, рятувальники провели розвідку території. У цих, де сталася аварія, вони виявили постраждалого, якого терміново евакуювали в безпечне місце. Для запобігання розповсюдження парів аміаку за допомогою пожежних стволів вогнеборці встановили водяну завісу. Спільними діями працівників заводу та пожежно-рятувальної служби наслідки умовної аварії ліквідували. Дані навчання дали змогу відпрацювати дії на випадок виникнення нештатних ситуацій на потенційно небезпечних об'єктах. Рятувальники не лише приборкують та тренуються ліквідовувати надзвичайні події, а й проводять активну роботу щодо запобігання таких небезпечних ситуацій. У Лебедині працівники служби порятунку разом з робітниками терцентру соцобслуговування провели рейд по житловому сектору міста щодо дотримання пожежної безпеки під час опалювального сезону. Людям вказали на недоліки у стані обігрівальних приладів та порушення у їх використанні, які можуть призвести до пожеж. Особливу увагу рейдова бригада приділила особам похилого віку. Для кращого засвоєння отриманої інформації громадянам вручили тематичні пам'ятки. А у кролиці та Ромнах рятувальники застерігали про небезпеку пожеж перехожих та нагадували їм основні правила, дотримання яких допоможе уникнути лиха. Також громадянам наголошували про те, що небезпечно залишати маленьких дітей вдома без нагляду, адже малече може не усвідомлювати небезпеку від забав із сірниками або запальничками. У Сумах фахівці навчали правилам користування вогнегасниками працівників обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру. А у шоці алгоритм дій при пожежі відпрацьовували робітники теплопостачальної організації. Зації місцевої ТЕЦ. Окрім проведення евакуації із умовно небезпечної зони, учасники також навчалися ліквідовувати осередки горіння за допомогою різних первинних засобів пожежогасіння. Такі тренінги дають можливість усім учасникам відпрацювати дії, необхідні під час оперативного реагування у разі виникнення реальної надзвичайної ситуації. На сумщині тривають тижні знань основ безпеки життєдіяльності. Важливі правила опановують як учні загальноосвітніх та професійно-навчальних закладів, так і найменші жителі регіону, вихованці дошкільних навчальних закладів. Педагоги разом з дітьми відпрацьовують алгоритм дій на випадок виникнення надзвичайних ситуацій. У рамках тижнів безпеки Липоводолинські рятувальники поспілкувались про правила безпеки з учнями Подільківської школи, а їх недригалівські колеги з учнями Вільшанської школи. А на Роменщині фахівці завітали до Хмельницького навчально-виходного комплексу. Дітям розповіли про причини пожеж та ознайомили з правилами, які допоможуть запобігти таким випадкам. Окрему увагу приділили поведінці при виявленні вибухонебезпечних предметів, оскільки на такі знахідки можуть натрапити не лише дорослі, а й діти. У глухові рятувальники провели тренінг з користування вогнегасниками для педагогічного складу та учнів другої школи та четвертого навчально-виховного комплексу міста, як дорослі, так і діти із зацікавленням виконували навчальні вправи з ліквідації умовних осередків горіння. У сумському районі працівники служби порятунку у ігровій формі навчали правилам безпечної поведінки вихованців новосуха. Ханівського дошкільного навчального закладу пізнавальну акцію з тематики безпеки життєдіяльності влаштували буринські рятувальники у дитячому садочку Ромашка. Малюки не лише отримали корисні знання, а й змогли відчути себе справжніми вогнеборцями. Хлопчики та дівчатка приміряли захисний одяг, а найсміливіші разом з професіоналами навіть пробували приборкувати умовну пожежу. Вчителі та вихованці закладу подякували рятувальникам за змістовний захід. Та вручили плакат на згадку. А у конотопі та лбедині самі діти завітали до працівників служби порятунку. Вогнеборці ознайомили гостей зі специфікою своєї роботи та навчили правилам безпечної поведінки. Такі зустрічі корисні для дітей, оскільки у будь-якому місці може статися пожежа або інша надзвичайна подія. Тому кожна людина повинна знати елементарні правила безпечної поведінки для того, щоб зберегти своє життя і вміти допомогти іншим. Юні сумчани отримали корисні знання, одягли захисну каску та навіть спробували себе у влучності, приборкуючи умовну пожежу. Рятувальники влаштували свято безпеки. Для учнів другої спеціалізованої школи обласного центру діти полишають будівлю школи, прямуючи на зустріч новим знанням та враженням, і рятувальники постаралися виправдати ці сподівання. На дітлахів чекав червоний маз. Цей пожежний велетень від недавно захищає спокій сумчан. Вогнеборці познайомили школярів з різноманітним приладдям цього красення, яке допомагає приборкувати пожежі, визволяти людей із небезпек працювати у задимленому та іншому небезпечному середовищі. Пожежний одягає маску, бачила, як калангісти одягають маску, підсоєдняють і поплив. Ну, цій маски не можна плавати, тому що піде вода, це спеціальні маски. А взагалі принцип, як акваланга. Одягаємо маску, підсоєднили льогачний апарат і заходимо в непродатне для дихання. відкриваємо балони, заходимо в непродатне для дихання середовище. Побачити це одне, а спробувати самому це незабутні відчуття. Одні діти приміряли захисне спорядження вогнеборців та поринали у відповідну атмосферу, а інші не втрачали можливість оновити власний фотоархів цікавими світлинами. Найбільше ж захоплення юних учасників акції викликала можливість за допомогою водяного ствола приборкати умовне загоряння. Можливо, для деяких з учасників акції ця зустріч з рятувальниками у майбутньому стане вирішальною у обраній професії. А головне, воно обов'язково закладе у свідомість підростаючого покоління життєві правила безпечної поведінки. Yeah! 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 Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій, телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.